Нещодавно рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини отримали новенький спецтранспорт легкового типу на базі відомого пікапу Ford Рейнджер. Днями вивчали технічні можливості цього автомобіля, адже тут розташоване сучасне обладнання, що дозволяє пришвидшити процеси, які раніше виконували з підручними засобами. Автомобіль призначений для забезпечення дій рятувальників під час проведення першочергових аварійно-рятувальних робіт, ліквідації наслідків ДТП, заходів щодо пошуку постраждалих та надання їм першої домедичної допомоги, організації Зв'язку та сповіщення під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Важливою особливістю цього авто є і те, що сучасна техніка та обладнання, яке знаходиться у нього на борту, можна використовувати в автономному режимі без прив'язки до автомобіля. Під час навчань рятувальники 12-ї пожежно-рятувальної частини відпрацювали навички роботи з новими інструментами на тренувальному автомобілі. Роль травмованого виконували по черзі самі вогнеборці. Обладнання нового автомобіля дасть змогу більш оперативно реагувати на будь-які надзвичайні події, швидше ліквідовувати їх наслідки. Та своєчасно надавати допомогу постраждалим при ДТП та надзвичайних ситуаціях, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки начальника 12 ДПРЧ у ДСНС України Леонід Сорока.